відіскоп. Дещо з'явилася офіційна інформація, яка знімає якісь спекуляції, а вони з'явилися буквально кілька днів напередодні, що Міхаель вийшов із коми, тобто він живий, він почав процес одужання. Це вже добре, це дуже добре, безумовно, і це полегшення для величезної багатомільйонної армії вболівальників Міхаеля. Мені дивно, чому так багато ейфорії було після цієї новини. Тому що насправді нам не дали жодної позитивної інформації. Ще у квітні місяці була остання інформація від наближених Міхаеля Шумахера, що він почав давати ознаки пробудження і свідомості. Тобто це не вегетативний стан, це людина, яка розуміє, що навколо щось відбувається, і це автоматично означало, що він виходив із коми. Він був в комі штучній, його знову, очевидно, вводили в цей стан для продовження одужання після цих останніх даних про те, що він почав пробуджуватися і почав видавати ознаки свідомості. Але те, що нам не сказало більше нічого про стан Міхаеля Шумахера, про те, що він може, як він реагує на навколишнє оточення, на близьких, це погана новина, швидше за все. І з одного боку, вони, звісно, хочуть приватності, хочуть менше спекуляцій. З іншого боку, якби була хороша новина, якби нам могли б сказати щось обнадійливе, нам б сказали це. Будь-який медик скаже, що півроку в комі дають мізерні шанси на повноцінне одужання і зовсім невеликі на хоча б якесь. Тобто шанс на те, що він знову зможе навчитися говорити, навчитися тримати ложку в руках або що, вони теж дуже невисокі. І саме тому, що нам більше не дали жодної інформації, окрім того, що він вийшов із коми, і що ми перевозимо його в інший шпиталь і просимо залишати цю справу тільки на розсуд родини, говорить, що їм буде дуже важко. Ну і нам все, що залишається, просто надіятися. Але загалом я б оцінив цю новину швидше як дуже тривожну, аніж новину, яка говорить, що все добре і далі буде все тільки краще. Вітіскоп. Спортивне відео.